Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, що на Дніпропетровщині розшукують історії бізнес-успіху. І сьогодні у прес-центрі відкритого про це розкаже Алла Кефель, начальниця відділу департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Пані Алло, вітаю вас. І вам слово. Розкажіть, що це за пошук історії бізнес-успіху і чому він приурочений? Доброго дня. Історії бізнес-успіху. Наша незалежність, історія бізнес-успіху – це є такий розроблений нами захід з нагоди 30-річчя незалежності нашої України. Напередодні Дня підприємців в обласній державній адміністрації було прийнято рішення підтримати таким чином наших підприємців, які розвивають на протязі 30 років, хтось більше, хтось менше, нашу Україну, наш регіон і нашу економіку. Саме для цього було розроблено анкету, до якої запрошуємо долучитися всіх підприємців регіону, розповісти про себе, розповісти про свої історії успіху, про свої соціальні проекти, які реалізовуються підприємцями. Скажіть, будь ласка, там будуть якісь окремі номінації? Там, наприклад, для великого бізнесу, для середнього, для малого? Яким чином буде відбуватися відбір учасників і скільки це буде тривати? Анкети ми приймаємо до 30-го числа. Відбір номінації у нас будуть, це великий бізнес не приймає участі, ми говоримо зараз про малий та середній бізнес. Якщо великий бізнес хоче долучитися, є інші заходи з нагоди 30-річчя, з штрих-кодом «Наша незалежність», туди також можна розповідати свої історії, але наша незалежність, історія бізнес-успіху націлена саме на підтримку малого та середнього бізнесу, щоб про наших підприємців знали вся Україна, знали наших підприємців, знають взагалі за кордоном. У нас дуже якісна продукція. І наша ціль – донести споживачу інформацію про наших кращих товаровиробників, про наших кращих підприємців, які надають якісні послуги, які мають і є достойними задля того, щоб про них дізналася Україна. Скажіть, будь ласка, в яких саме сферах, от ви сказали, наші підприємці найбільш такі затребувані і найбільш успішні, якщо ми говоримо про саме сфери, де їх знають? Це легка промисловість, текстильні вироби досить популярні, це і різні металеві вироби, і кондитерські вироби. Тобто спектр досить великий. В різних сферах наш бізнес якісно себе представляє і про нього знають. Крім того, що мають учасники заповнити анкети, як вони ще, вони, можливо, мають себе якось презентувати, надіслати ролик, відео? Що це, як форма от вираження, розкажіть, будь ласка. Надсилати, так, можливо, креативність і творчий підхід завжди це є круто. У нас є розроблена анкета, де є показники, які необхідно заповнити для того, щоб прийняти участь. Анкета ділиться на декілька блоків. Це такі базові питання про підприємство, хто є власником, контактні телефони, вид діяльності. Є фінансова частина, причому вона не є досить такою важкою, це інформацію, яку не треба наново створювати. Там звітна інформація, щоб ми розуміли динаміку розвитку підприємництва. І третя складова, третій блок – це саме успішні історії і участь у соціальних проєктах. Для нас це важливо. Ми хочемо даними історіями поділитися потім, розповісти про них і показати нашим випускникам вузів, нашим починаючим підприємцям, тим, хто хоче стати підприємцем, що це реально, що це можливо. І якщо правильно налаштувати процес, то можна бути досить успішним і активно розвиватися і мати великі успіхи.
Що чекає от переможців успіху, хто їх буде оцінювати? Це не зовсім буде оцінка. Ми відберемо всіх, хто заповнить анкети і потрапить під історії успіху, які будуть дійсно успішними, які, знаєте, от будуть чіпляти. Їх ми взагалі, якщо говорити про День підприємця, кожного року ми відзначаємо кращих підприємців. День підприємця відзначається в першу неділю вересня. Ну, так як в нас цей рік незвичайний, у нас в Україні виповнюється 30 років, ми вирішили трішечки напередодні Дня підприємця. Тобто, я не можу сказати, що це буде тільки напередодні. Тобто, в нас розроблений цикл заходів з нагоди Дня підприємця, які дадуть додатковий поштовх саме для наших підприємців, для їх розвитку. І в тому числі ми починаємо з такої гарної історії, як історія успіху, щоб замотивувати. Ми пережили карантин, ми на сьогодні трішечки так з нього послабились, так і почали більш-менш жити стабільним нашим звичним життям. І щоб підтримати наших місцевих підприємців, підтримати наших виробників, ми хочемо саме зробити ось таку історію успіху і показати кращих. Ну, призи, якісь там премії, нагороди, чи якось це буде якась відзнака? Відзнаки, так, будуть відзнаки для наших підприємців обов'язково. Які саме? Чи це поки залишається в секреті? Це вже ми будемо, так, трішечки пізніше розголошувати дану інформацію, обов'язково дізнаєтесь. Пані Алло, скажіть, а от наскільки підприємництво Дніпропетровщини зазнало збитків під час карантину? Чи були такі сфери, які навпаки, може, за час карантину змогли набрати обертів? Як взагалі позначилося це явище от на наших підприємцях? По-різному. Хтось набрав обертів і хтось перекваліфікувався в інші ніші, в інший вид діяльності, вийшов на нові ринки, передивився свій механізм. Взагалі карантин, мабуть, для кожного ми переоцінили своє життя, переоцінили своє ставлення до багатьох речей. І бізнес – це не є виключення. Саме тому, так, є, ну, на жаль, сфери там, де бізнес постраждав, і йому було досить важко, і люди закривалися. Які це саме сфери, якщо бути більш точними? Ну, це і ресторанний напрямок, це торгівля, звісно, тому що ті сфери, які були зачинені. Їм було досить важко. Але є люди, які там виїзна була там товарна видача, так, коли ми приходили до ресторану, брали їжу з собою. Хтось перекваліфікувався в інтернет-торгівлю. Тобто кожен налаштовується на щось. Хтось в цей час мав змогу приділити більше своєї уваги навчанню, тому що було досить велика кількість онлайн-заходів, як коштовних, так і безкоштовних, де можна було навчитися, отримати нові знання, додатково розвиватися. І цей час був використаний з користю, і на сьогодні людина має можливість по-новому розвиватися. Чи знаєте ви такі от історії справді перекваліфікації, коли підприємцям довелося трансформуватися в тих от умовах, які в них були? Так, у нас є такі бізнеси, які облаштовують зони відпочинку, і люди, які в минулому році, наприклад, не мали можливості поїхати на відпочинок, люди почали свої присадибні ділянки більш облаштовувати, тому що багато часу кожен з нас проводив саме вдома. І цей бізнес, наприклад, вид напрямок мав можливість розвиватися, тому що вони активно були востребовані на ринку. Які ще програми для підприємництва і заходи найближчим часом можна вже проанонсувати? Найближчим часом у нас восени буде стартувати наш тренінг «Інтернатура бізнесу 2.0. Збудуй свою власну справу». Наші підприємці вже досить
обізнані в цьому тренінгі, знають якість, з якою надається. Це 10-денний тренінг, який на протязі кожної неділі 3 дні на тиждень наші спікери надають корисну інформацію, як скласти бізнес-план, як продвигати бізнес, як треба взагалі строїти систему свого бізнесу для того, щоб він був успішний. Всьому цьому ми будемо навчати вже цієї осені. Це в нас вже така добра традиція восени проводити даний тренінг. Також у нас є телеграм-канал, до якого можна всім долучитися. Це кожного тижня, щосереди у нас експерти по різним напрямкам з різних тем надають онлайн-консультації. Можливо, ставити своє запитання, в цей час отримувати відповідь. Можливо, ставити запитання 24/7 і отримувати відповіді з будь-яких питань, що на сьогодні хвилює бізнес. Тобто це такий майданчик між владою і бізнесом. А взагалі на сьогодні обласна державна адміністрація націлена на підтримку бізнесу. Ми систематично проводимо зустрічі, круглі столи, засідання наших консультаційно-дорадчих органів, на яких ми обговорюємо проблематику бізнесу, питання розвитку і перспективи. Проблематика бізнесу на сьогодні, яка вона? Які б ви назвали чинники основні? Тут треба дивитися, для якого саме бізнесу ми говоримо, тому що сказати взагалі більш конкретно. Мабуть, якщо ми скажемо так, про середній малий бізнес, той, який, мабуть, найбільше зазнав, найбільш став таким вразливим під час карантину, з чим доводиться, з якими до вас проблемами приходять підприємці? Це кваліфіковані кадри. На сьогодні це досить гостре питання, і ми співпрацюємо з нашими освітніми закладами для того, щоб забезпечити все ж таки нашими професійними кадрами, тому що вони є у нас. Люди, які розуміються на справах, це і ринки збуту, це великий спектр даних питань, які ми обговорюємо. Питання податків, питання там ведення бухгалтерії. Якщо ми говоримо про ФОП, це одні так запитання. Якщо ми говоримо про середній бізнес, це інші питання. Тобто проблематику розуміємо, з проблематикою працюємо на результат. Скажіть, будь ласка, якщо сказати про бізнес-стартапи, от в яких сферах сьогодні найбільш вони йдуть вперед? В яких сферах найбільше починають люди молоді свої? Хтось починає з торгівлі. Досить важлива така в нас IT зараз сфера, яка розвивається, і молодь туди, вона так затягує, їм цікаво, тому що більш динамічно йде розвиток. Багато відкривають свої якісь міні-такі кафешечки, де можна перекусити, тому що це зараз також цікавить молодь, вони збираються в таких локаціях. Чи часто існують бізнес-стартапи, які присвячені, наприклад, якимсь технологіям або науці, саме розробці? Я маю на увазі, не лише IT, це може бути і медицина, там і хімія, і інші сфери. Є у нас такі приклади, їх досить активно підтримує департамент освіти, вони співпрацюють в цьому питанні з департаментом освіти облдержадміністрації. Так, є така перспектива для нашої молоді, втілюють в життя. Ну що ж, пані Алло, я вам вдячна за те, що сьогодні прийшли до нас. Нагадаю, що сьогодні в прес-центрі відкритого була Алла Кефель, начальниця відділу департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І говорили про те, що на Дніпропетровщині розшукують історії бізнес-успіху і як до цього долучитися та як себе презентувати. Залишайтесь відкритим і побачимось.